Держави стоять не на династіях, а на внутрішній єдності і силі народу, писала Олена Теліга. Сьогодні люди збираються у Києві, аби вшанувати пам'ять громадської діячки та видатної української поетеси. Серед тих, хто завітав до пам'ятника Олені Телізі, була і наша Альона Шишова. Вона зараз з нами на зв'язку. Аліно, чи багато людей завітало і що вони розповідали, які їхні враження від творчості Олени Теліги? Віталію, до Бабиного Яру завітало десь півсотні людей. Вони приходили з прапорами організації українських націоналістів та квітами. Клали їх біля пам'ятнику, що ви бачите біля позаду мене. Та потім пішли до Христа Олені Телізі, де також там поклали квіти, виступив бандурист із піснями на слова віршів Олени Теліги, а люди запалили свічки, таким чином вшанувавши пам'ять поетеси. Учасники кажуть, що її життя нагадує наше сьогодення, і воно дуже відгукується, тому що Олена Теліга працювала і писала в часи німецького нацизму, а зараз, коли в нас сьогодні російський терор. Прошу послухати, що вони казали. Життя – це боротьба. А саме у боротьбі полягає сенс життя. Ми ці слова накладаємо на сучасність, тому що наші Збройні Сили захищають ціною власної свободи оці постулати, ці гасла, які давала нам Олена Теліга ще в середині ХХ століття. Власне, Олена Теліга в окупованому німцями Києві очолила спілку письменників України, редагувала журнал «Литаври» та роздавала харчі киянам, які потерпали від голоду. І попри те, що Олену Телігу друзі закликали покинути Київ, вона лишилася. І 9 лютого 42-го року вона вирушила до спілки письменників, де їй влаштували засідку гестапо і її заарештували. Трішки пізніше, вже 21 лютого 1942 року, її розстріляли у Бабиному Яру, як і її побратимів, де її і нібито поховали. Вона в Києві була дуже популярна і дуже відома, але, на жаль, ця популярність і ця відомість відбилася на ній особисто, оскільки коли німці побачили, що українські націоналісти насправді хочуть відновити українську державу, то вона стала ціллю номер один. У відкритих джерелах зазначають, що Олена Теліга за своє життя не встигла видати жодної збірки. Проте після її смерті світ вже побачив її твори. Одні кажуть, що вона лишила по собі такий взірець української незалежності і боротьби за незалежність, а інші ж захоплюються її творами, яких залишилося вже і не так багато. Віталію, передаю тобі слово. Дякую, Аліно, за розповідь. Наша Галина Шишова була на місці відзначення роковин смерті Олени Теліги, видатної української поетеси, яка загинула у 42-му році в Бабиному Яру. Розстріляли її фашисти. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з П'ятим. Повертаємося до вас о 15-й годині. Це вже в Нью-Йорку, Ростислава, Ярослав. А це у Римі мама Ростислава поїхала відвідати Любомира, як він тоді робив докторат. Багато нашого народу, починаючи від кінця 19 століття, було поза Україною також. Канада, Північна Америка, Бразилія, Аргентина, Австралії ми були вже аж по війні прийшли. До Західна Європа, Англія, трохи було Німеччини, було трохи народу, Франції був наш народ. Знаєте? Але ми в тих роках після війни жили дуже відокремлено.
Українці почали масово емігрувати за кордон ще наприкінці 19 століття. По завершенню Другої світової пройшла третя хвиля еміграції. Вона докорінно відрізнялася від попередніх. Тікали через небезпеку репресій ті, кого в СРСР називали політично неблагонадійними. Через такий статус вони втратили зв'язок з батьківщиною надовго, аж допоки не помер Сталін і не почалася нетривала відлига. З нею відродилися бодай якісь контакти з Україною. Контакти з Україною, з Радянським Союзом, то почався властиво значно-значно пізніше, аж десь в 60-х роках. Бо вже, знаєте, писали, почали, вже можна було писати листи. То, знаєте, то була залізна та завіса, але вона не була така, щоб не перепускала інформацію. Ми мали добрі інформації, ми, тобто моя генерація. Особливо ті листи, навіть і послання Боженішого Йосифа приходили сюди із далекого Сибіру. І священників, яких випускали. Тоді вже, ось, наприклад, я знаю, що кількох людей, які зустрічалися з Щепим, були випустили. Так що, щодо інформації, ми були в доброму стані і знали добре, яку роль відіграє Щепий як символ, що єднає українську греко-католицьку церкву. Значить, наша церква була переслідувана. Наша церква офіційно була зліквідована. Тому наша церква була в підпіллі, в катакомбах. Ми знали, що ця церква існує, що вона є сильна і що вона згодом вийде на волю, і так і сталося. Так що ми тут, в діаспорі, ніколи не затрачували своєї надії на то. І один з тих оптимістів, який був Любомир Гузар. Ми, то покоління, ми тоді були дуже активні. Ми були, так як було сказано тоді, голос мовчазної церкви. Може, не такий ще голосний і такий чіткий і так добре опрацьований, що так скажу, щодо змісту, бо ми багато не знали. Знаєте, я зрозумів, чим далі став старшим, що Щепий, він ув'язнений, що він на засланні, що він терпить, що не може, взагалі, що наша церква не може діяти, то про то знало ще. Саме у цей період сталося нове загострення у відносинах США та СРСР. Карибська криза 62-го року цілком могла призвести до Третьої світової. Та коли Москва та Вашингтон зайшли у дипломатичний глухий кут, до справ взявся Рим. І журналіст Норман Казенс став одним з головних переговірників між Радянським Союзом, США та Ватиканом. Постійно курсуючи між трьома сторонами, він домігся початку мирних переговорів у Дартмуті. Одним з пунктів цієї мирної угоди стало звільнення Йосипа Сліпого. Щоправда, ціною депортації. Але вже у 63-му Сліпий взяв участь у Другому Ватиканському соборі. Коли він появився у вільному світі, то справді то була для нас потрясаюча новина, що Сліпий витримав всі ті роки, що його остаточно звільнили і що він приїхав до Риму. І до його була перша промова на Вселенському соборі. Таке, скажімо, представлення церкви в Україні в тих часах. Блаженніший Йосип виголосив про ріки крові і гори з трупів. Він, коли приїхав, то зворушив цілою імміграцією, діаспорою сьогодні говоримо. І він був такий, що мав певну харизму. Та харизма діяла на нас усіх. Ми відчули, що є людина, яка є сильна, яку не можна ані зламати, ані купити, ні за рублі, ні за долари, як я то казав, і якою можемо ми, українці, тут, на Росії несущі, гордитися. Ми гордилися ним, що він 18 років каторги перетримав, і він у 12 був героєм.